Доброго дня! Ви на каналі Ніна from Київ. Сьогодні я вирішила спекти такі житні хлібці. З того тіста, яке я покажу, по рецептурі можна випікати або такі маленькі хлібці, булочки, або випікати в формі багетів. Я їх роблю з додаванням насіння льону. І це робить хлібці набагато кориснішими. Спочатку мені потрібно поставити опару. В мисочку я кладу дріжджі і просто засипаю їх цукром. Усі інгредієнти я укажу під відео. Просто засипати цукром. І так лишаю на хвилинки 2-3. І під дією цукру дріжджі досить швидко розчиняються і перетворюються на таку рідку консистенцію. Саме тепер я додаю житнє борошно, просіяне житнє борошно. І одразу вливаю теплу воду. Тепер все це перемішую і вимішую до однорідності. І коли тісто буде вимішане, без комочків, опара готова. Отакої консистенції вона повинна бути, досить густою. Тепер накриваю миску плівкою, рушником і лишаю просто в затишному, спокійному місці на 2-3 години. Пройшло 2 години, достаю миску, опара чудово бродить, і це моє улюблене, запустити туди ложку. І вона падає. Перемішую опару, збагачую її киснем, і тепер вже продовжую заміс. В мисочці у мене вода, тепла вода. Додаю туди сіль, перемішую, розчиняю сіль в цій воді. Тепер починаю заміс тіста. До опари додаю тепер вже звичайне пшеничне борошно. Обов'язково просіяне. Не забувайте просіювати борошно. Збагачуйте його киснем. Додаю не все борошно, що потрібно. Лишаю трошки в тарілці. От саме таку кількість я лишаю. І воно ще буде потрібно. Тепер одразу вливаю сюди воду, в котрій я розчинила сіль. І починаю заміс. Дуже зручно вимішувати тісто саме такою дерев'яною ложкою. І от коли тісто починає збиватися в грудку, я зачищаю стінки миски і додаю вже олію. Тепер трошки ще вимішую в мисці. І тепер можна викладати на стіл і продовжувати вимішувати вже на столі. Поки що стіл нічим не змащую, достатньо олії, яка є на тісті. Вимішую тісто, його потрібно зараз вимішати хвилин 10. Тісто трошки липне до пальців, але так воно й повинно бути.
трошки вимішую і розтягую, вимішую і розтягую. Липнути воно буде, тому що в тісті борошно із жита. А воно працює не так, як пшеничне борошно. Але до столу майже не прилипає, трошки до пальців липне, трошки. Якщо вам незручно вимішувати, додавайте трошки того борошна, якого ми лишили. І продовжуйте вимішувати. Вимішуйте до однорідності. Поступово тісто робиться більш однорідним, еластичним. Чудове тісто. І коли я бачу, що воно вже вимішане, до речі, не забивайте його. Не забивайте його борошном. От таке саме потрібно тісто. Я розрівнюю його на столі і додаю сюди насіння льону. Це вже за вашим смаком, скільки вам потрібно. І тепер мені потрібно вмішати сюди насіння льону. Воно чудово прилипає і вмішується. А на цьому етапі трошки можна додати борошна. Воно в нас є в запасі. І ще трошки вимішати, щоб розподілити льон по всьому тісту. До речі, випічка, в котру додано насіння льону, не так швидко підвищує глікемічний індекс. Тому саме така випічка з насінням льону ще й корисна. Тобто хліб, збагачений насінням льону, підвищує цукор в крові на 30% нижче, ніж той хліб, котрий без насіння льону. Миску змащую олією і викладаю туди тісто. Тепер накриваю плівкою, рушником і ставлю в тепле місце на 40 хвилин. І так, тісто чудово підійшло, збільшилося майже в 2 рази. Дивіться, яке пухке. Чудове тісто. Викладаю його на стіл. Можна змастити стіл олією. І не обминаючи його, одразу розподіляю на 12 рівних шматочків. Краще робити це так, саме так, як тортик порізати. Цього разу в мене будуть такі 12 маленьких хлібців, маленьких булочок. Тим часом в мене вже підготовлене деко, я його просто простилаю пергаментом і ставлю поки що на сторону. І приступаю к формовці саме цих булочок. Беру шматочок тіста, прижимаю його до столу, звільняю його від пухирців і розтягую в такий прямокутник. Якщо десь і буде прориватися, це не суттєво, можна навіть лишити ту дірочку. А далі згортаю, саме формую отак от конвертиком. Далі скручую, підкатую, формую таку прямокутну форму і саме швом викладаю на деко. З кожного шматочка тіста саме прибираю зайві пухирці повітря. Отак от притискаючи до столу і розтягуючи його в прямокутник. Складаючи в конверт, теж притискаю, щоб повітря там не залишилось. І прокатую. Все. Сформована така булочка, хлібець. І так,
формую хлібці та викладаю їх на деко з невеличкою відстанню одна від одної. Також можна сформувати булочки круглої форми, спочатку притискаючи тісто до столу, випустити пухирці і підкочуючими рухами зробити шар. Все, булочка готова. Хлібці в мене сформовані. Я викладаю всі на деко, накриваю плівкою на 30 хвилин. Тепер щодо випікання. Мені потрібно підвищити вологість в духовці. Тому саме зараз у мене є такий старенький деко. Я його ставлю на нижчий рівень в духовці. І саме таким чином я включаю духовку на розігрів. Вона буде грітися разом з цим стареньким деко. Включаю духовку. Тим часом хлібці вже підійшли, і тепер можна їх змастити просто водою. Тепленькою водою, не холодною, щоб у тіста не було шоку. Тепленькою водою змащую булочки. І можна трошки прикрасити їх. Я притрушую борошном через такі фігурні трафарети. Саме зараз можна зробити такі фігурні надрізи. Це прикрасить нашу випічку. Таким чином хлібці мої підготовлені, ще й прикрашені. Тепер щодо випікання. Я підготовлюю пів склянки гарячої води, вона у мене вже стоїть підготовлена. Хлібці, подивіться, як чудово вони підійшли. Це ж просто краса. Тепер я ставлю на середній рівень в духовку ці хлібці, а на нижнє деко, котрий я ставила, з ним духовка грілась, туди я виливаю ці пів склянки гарячої води і швиденько закриваю духовку. Таким чином я підвищую вологість в духовці. Вода буде випаровуватися, а булочки будуть випікатись в такій сирій духовці. Підливати більше води не потрібно. І так, булочки вже спеклись. Дивіться, які чудові вийшли булочки. Яка краса! Хлібці виходять дуже м'які, з хрусткою тоненькою скоринкою і одночасно вологі і пухкі всередині. Це дуже смачний хліб. І от вирішила показати вам, що з цього самого тіста можна випікати хліб в формі багетів. Я всю масу тіста розподіляю на три частини
і випікаю ще й такі багети. І це неймовірно смачний, пухкий, хрусткий житній хліб. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, поширюйте його. Щиро дякую!